У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо бачиться та згадуєш, що давно минуло? Будить познає колишнє. Добре, що заснула. Хоч і я той. Вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що його ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотреного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із Христа зняті. Батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий протоптаний шлях? Чи сам заріс темним лісом? Чи то засадили нові кати? Щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діють з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховайте, над яром залізняк витає і на Умань позирає, Гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою війною, бо ви самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Богу, овеча натура, турний шию підставляє і не знає за що, та ще й Гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамакіні воїни, розбойники, вори, пітном нашої історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людям торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде. Тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий. З холодного яру.